Єднується Олександр Коваленко, військовий експерт групи «Інформаційний спротив». Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, доброго вечора! І пропоную одразу почати з тої теми, яка, ну, як на мене, виникла, знаєте, трошки я здивована, що вона зараз виникла, але тим не менш. Тема застосування ядерної зброї Путіним. Її підняли в інформаційному полі в Штатах, причому це сталося саме на Заході. Президент США Джо Байден у відповіді на питання журналістів застеріг Путіна від тиску на червону кнопку, так, причому так тричі застеріг. На цю тему висловилися і американські дипломати, і військові. Заступник директора ЦРУ прогнозує, що небезпека ядерного удару зберігається. До цих розмов посол Росії в Штатах Антонов оцінив ймовірні поставки Україні ракет «Атакмс» як участь Вашингтона у війні. Чому от такий вступ в мене великий? Тому що я намагаюся от поєднати, можливо, це стало причиною такої, знаєте, непрямої розмови про ядерну зброю. Тим не менш, чого саме зараз почали говорити знову про загрозу ядерного удару? Відомо, що, наприклад, Російська Федерація, вона постійно використовує саме цей наратив про те, що може застосувати ядерну зброю проти тієї чи іншої країни, як, скажімо так, ну, більш елемент захисту та якоїсь генерації самовпевненості в тому, що в неї є ще можливості для того, щоб шантажувати міжнародне суспільство, цивілізоване міжнародне суспільство такими наративами. Тому елемент такого наративу, як ядерна зброя, він буде присутній постійно в будь-яких умовах, коли Російська Федерація не буде справлятися з тими чи іншими якимись подіями. А повномасштабне вторгнення в Україну – це і є та сама подія, з якою вони не можуть впоратися. А вони не змогли фактично захопити територію України так, як вони планували за три дні, за тиждень, за три тижні. Немає вже ніякої різниці. Вони не можуть захопити Україну, вони не можуть її окупувати, а вони не можуть навіть утримати ті території, які тимчасово захопили. Під час усього цього повномасштабного вторгнення вони час від часу натякали на те, що можуть використати ядерну зброю. Але всі дуже добре розуміють, що вони цього не зроблять, але є все ж таки якісь, скажімо так, побоювання з боку наших міжнародних партнерів, те, що у Володимира Путіна, як у людини, не зовсім зараз діючи раціонально та логічно, може бути якийсь намір застосувати все ж таки цей ресурс, цей важень. Хоча я хочу привести такий дуже цікавий приклад. Вони минулого літа проводили саме навчання своєї ядерної тріади, та на стіл Володимира Путіна було подано досить такий неприємний звіт щодо стану цієї тріади. А саме те, що фактично більшість міжконтинентальних балістичних ракет можуть не те, щоб не досягти об'єкту знищення після пуску, а саме мають великий ризик вибухнути саме в повітряному просторі або на території саме Російської Федерації. Це ідеальний тому, що вони, сценарій, ви знаєте, пане Олександре? Ну, скажімо так, якщо це буде якийсь каскадний ефект, це не зовсім ідеальний варіант, тому що ну, ми всі на собі відчуємо цю реакцію. Тому для Росії, це знаєте, колись Путін якось так казав про те, що усі інші там потраплять у пекло, а вони до раю. Ну, це, звісно, не так, але бачать цю ситуацію з використанням ядерної зброї саме як з ось таким ось локальним апокаліпсисом, який буде стосуватися кожного. Тому його і застерігають. Ви будьте дуже обережні з цими ось наративами, тому що це мінус, в першу чергу, для вас. Та наша міжнародна розвідка, наші ресурси, вони знають, у якому стані ваша ядерна зброя. Тобто ще гірше, я так розумію, навіть якщо це вибухне на території Росії? Скажімо так, якщо ми кажемо про цей звіт, то приблизно 10% міжконтинентальних балістичних ракет, які використовують Росія, це в першу чергу ракети типу УТТХ, які не виробляються з середини кінця 1980-х, вони лише приблизно 10% можуть досягти об'єкту знищення та вибухнути.
а що 90% інших. А там велика кількість позицій. Тобто вони можуть під час пуску не відреагувати на старт, тому що не відреагують їх системи пуску. А є кількість ракет, які можуть під час пуску вибухнути в пусковій установці, в шахті. Є кількість ракет, які можуть дійсно відреагувати на пуск, але вибухнути в повітряному просторі. Можуть не вибухнути в повітряному просторі, а впасти на територію Російської Федерації і так далі, і так далі. Велика кількість саме ось таких позицій негативного сценарію використання саме цих ракет. 10%, ну, насправді, це навіть не якась там російська рулетка, це навіть гірше. Але сама риторика, от ви чули, я слухала Путіна на зустрічі з Ердоганом, риторика його змінилася, хоч воно звучить цинічно, абсурдно, ми хочемо закінчити війну, це його так контузило після наших успіхів на Харківщині, після контрнаступу ЗСУ, коли ми побачили слабкість РФ? Чи це просто гра? Ні, це також, ми розуміємо його нікчемне становище, в якому він зараз знаходиться, та він сам це дуже добре розуміє. Але події в Харківській області, саме наш контрнаступ, ну, це лише один з ось цих епізодів, які за весь цей час відбувалися. Почнемо з самого початку, знову ж таки, лютий, 24 лютого. Якщо дійсно все йшло за планом Міністерства оборони Російської Федерації, то фактично до кінця лютого вони повинні були б вже контролювати Київ. Ну, це так? Ні. А березень, наприкінці березня вони тікали з Чернігівської, Київської та навіть Сумської області. Вони це також називали передислокацією та перегрупуванням. Але саме Путіну доповідали не про те, що це передислокація та перегрупування. Він дуже добре розумів, що це саме втеча, це відступ. А Харківська область, ще до неї був, ну, наприклад, ракетний крейсер «Москва». Втрата вперше за 40 років в сучасній історії конфліктів флагману флоту. Жодний інший флот за ці 40 років не знав такої ганьби. Пане Олександре, тобто він продовжуватиме цю риторику? Чи от які ваші прогнози щодо його наступних кроків? Найближчим часом він буде підтримувати ось цей наратив, що все йде за планом, що вони виконують якусь свою місію, в них є якийсь сценарій, за яким вони діють, та всі їх дії, вони сплановані. Я впевнений, що вони це будуть саме такий наратив підтримувати до 2023 року. Чому саме до 2023? Тому що, на мій погляд, саме у 2023 розпочнеться повноцінна вже операція по деокупації тимчасово окупованого півострова Крим. А ось коли це почнеться повномасштабно вже, тоді взагалі вони не зможуть пояснювати, а що відбувається, чи це за планом, чи ні. І в мене ще таке коротке питання. Ми з вами нещодавно, кілька тижнів тому, говорили про іранські безпілотники. Тобто вже є доказ, що Росія отримала шахіди. Ви тоді сказали, що для Ірану це репутаційний удар. То що натомість отримав від РФ Іран, якщо на це пішов? І що це означає для Ірану? На сьогодні ми не можемо казати про те, що саме він отримав. Технології якісь, технічні рішення. Якщо ми кажемо про технології та технічні рішення, ну що, наприклад, це можуть бути винищувачі Су-35? Добре, але, що саме цікаве, вони можуть отримувати оці винищувачі як варіант у базовій комплектації. Тому що Росія свої Су-35, коли вона їх почала модернізувати, вона використовувала також технології, елементи іноземного походження. Зараз вона не має до них доступу, їх немає в наявності. А який сенс отримувати базовий винищувач, ну, від якого не будеш мати якогось коефіцієнту корисної дії, щоб мати розвиток його у своєму військово-промисловому комплексі. Тому, що саме отримав Іран? Це дійсно таке дуже цікаве питання, але з іншого боку є інший аспект. Справа у тому, що Іран та Таджикистан, вони дуже давно вже взаємодіють стосовно щодо виробництва БПЛА. На території Таджикистану є саме виробництво БПЛА, таких як Алі Ясір та інші модифікації.
Ось зараз все ж таки дуже цікаво провести розслідування щодо того, а саме звідки ці БПЛА у Росії. Якщо дійсно з Ірану, ну, потрібен все ж таки більш вагомий якийсь фактаж. Бо є ще Таджикистан, який також є союзником навіть по ОДКБ з Росією. Та він так само зараз ведуться перемовини між російським командуванням з Таджикистаном щодо отримання доступу до їх складів збереження та центрів збереження боєприпасів, як це було в Білорусі минулого літа. Пане Олександре, я сподіваюся, що до наступної нашої розмови з'явиться нова інформація. У мене ще безліч питань, а розмова з вами завжди дуже швидко, знаєте, спливає. Я дякую вам за відповіді. До нових зустрічей. Це був Олександр Коваленко, військовий експерт групи «Інформаційний спротив».